людина загинула, шестеро дістали поранення внаслідок російських обстрілів Херсонської області. За повідомленням обласної військової адміністрації, під ворожими авіаударами опинилися 13 населених пунктів та місто Херсон. Ворог цілив по житлових кварталах. Вибухами пошкодило багатоповерхівку, 21 приватний будинок, а також бібліотеку і офісні приміщення. І більше про оперативну ситуацію в регіоні розпитає Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго дня, добрий вечір. Отже, почнемо з оперативної ситуації. Чи ведуть вогонь росіяни зараз по населених пунктах Херсонщини і з якого озброєння? Протягом дня росіяни продовжували тероризувати населення, всі прибережні зони під обстрілами, майже всі, що ми можемо перевіщити, це Станіслав, Білозерка, Приозерне, Херсон, Антонівка, Берислав, також Новорайськ. По постраждалим в Станіславі один чоловік постраждав внаслідок обстрілу, звернувся з самозвернення за допомогою до лікарів. Також Приозерне, чоловік і жінка попали під артобстріл. В Білозерці 27-річний чоловік, на нього кинуто було вибухівку, по дорозі їхав між Надєждою, наскільки я пам'ятаю, і Білозеркою. І отримав поранення, звернувся за допомогою. В самому Херсоні один чоловік постраждав внаслідок спіду вибухівки з російського дрону, ще двоє чоловіків отримали поранення внаслідок обстрілу артилерійського. В Антонівці жінка отримала поранення внаслідок нічного обстрілу. В Бориславі одна жінка отримала поранення внаслідок спіду вибухівки з дрону, та один чоловік, на жаль, загинув. Наразі одна людина загинула за цей день і 10 постраждало внаслідок атак російських окупантів. Скиди з дронів, FPV-дронові атаки. Якої вони нині інтенсивності? Як це відбувається? По кому цілять? І чи є взагалі можливість протистояти цим атакам, саме FPV-дронів? Ну, в більшості це дійсно скиди з дронів, мавіки. І ми постійно працюємо над тим, щоб надавати все необхідне для наших військових, для того, щоб вони ефективно боролись з цією нечистю. Сьогодні тільки от голова військової адміністрації передав антидронові рушниці нашим захисникам, але це не єдине те, що ми передаємо. Було передано більше там 200 рушниць, з яких наші оборонці та правоохоронці можуть вбивати. Постійно надаємо аналізатори частот для виявлення їх в повітрі. Ну і також працюємо над тим, щоб реби, які вони заказують, вчасно були доставлені саме військові. Але тут питання, що від FPV-дронів реби добре працюють, але от саме від мавіків, які скидають більшості, скидають вибухівку, то тут важче відпрацювати ребами по ним, тому наші спеціалісти і захисники постійно адаптуються для того, щоб ефективно протистояти їм. А так 90% скидів і травм в цивільних – це саме внаслідок того, що на них скинута вибухівка з дрону типу «Майк». І також хочу зазначити, що дуже важко протистояти їм ще й тому, що вони з великої висоти скидають вибухівку і, звичайно, і побачити важко, почути важко, і, звичайно, протистояти також важко. Інфраструктура зруйнована атаками російськими. Чи вдалося відновити електропостачання в Херсоні от після вчорашньої атаки? Так, центральний корабельний район вже майже повністю відновлений. Єдине, що у нас газопостачання ще не відновлено на мікрорайон Острів. Спеціалісти працюють після атаки росіян саме на цю систему, яка подає газ на мікрорайон Острів. Зараз поки люди без газу там, будемо надіятися, що найближчим часом ми зможемо подавати, але цей район такий і наближений до зони бойових дій максимально, і також що там є специфіка, що росіяни можуть його постійно обстрілювати і шкодити йому. Тому ми закликаємо людей, перш за все, прибережних зонах мікрорайону Острів,
все ж таки скористатися евакуацією, скористатися тимчасовим хоча б прихистком в більш безпечних зонах. Ми це все надаємо. Звертайтесь, ми вас перевеземо. Газопостачання. Ви маєте на увазі газ, який застосовується для опалювального сезону? Ні, це газ, який подається... Побутовий. Да, побутовий. Я зрозуміла. А щодо опалювального сезону? Чи вдасться розпочати і чи всюди це можливо у Херсонській області? Поки що в Херсоні та області більш-менш тепло, але от сам Херсон вже готовий на 100% до початку, окрім, знову-таки, мікрорайону острова, який під постійним обстрілом. Також в цей опалювальний сезон нам будуть допомагати конгенераційні установки, які надані партнерами USAID, і вони будуть виробляти і тепло для багатоквартирних будинків, ну, для тепломережі, і також будуть, вони працюють на побутовому газу, і також будуть подавати в струм в електромережу, отримувати таким чином нашу енергонезалежність. Щодо інших населених пунктів, то ми пропрацювали ще з початку літа з міжнародними партнерами по забезпеченню незахищених верств населення та незахищених верств населення та прибережні зони. І зараз 38 тисяч сімей отримають паливну деревину або гроші від наших міжнародних партнерів для того, щоб пережити цю зиму. Пане Олександре, тимчасово окупована територія. Є новини звідти, що відомо про те, в яких умовах живуть люди і чи багато залишилося їх там? Чи все ж таки намагаються вони виїжджати, тим більше у зимовий період? Ну, чесно кажучи, дійсно краще було виїхати, тому що росіяни зовсім ніяк не допомагають людям підготуватися до зими. Постійні обіцянки про газ безкоштовний, деревину безкоштовну. Люди вже за ці роки окупації зрозуміли, що їм на тебе ні на кого розраховувати не можна. Ну, там, сусіди, родичі. Тому люди без надії там, на допомогу дивляться всю зиму. Звичайно, у кого є можливість, виїжджають, але люди переживають за своє житло, тому що всі ці залякують тим, що якщо вони вийдуть, то житло заберуть в них росіяни. Тому люди будуть виживати сам на сам з цими проблемами. Ну і звичайно, зима – це і електропостачання, яке з перебоями зараз в трьох населених пунктах Кривобережжя, і вода, яку також з перебоями подають іноді окупанти. Тому така проблема і перспективи не зовсім не веселі. Але там проживає приблизно 25% за нашими підрахунками, громад від населення, яке було до окупації. Пане Олександре, дякую за інформацію, що ви поділилися нею з нами, і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися тихої ночі Херсонській області. Це був Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.